І знову всім доброго ранку. Вітаємо вас в нашій ранковій студії. Нагадаю вам, що ви дивитеся ранкове шоу «Правда тут лайв». А ми завжди вам обіцяємо якісь новинки, якісь відкриття, цікаві гості. І ми намагаємося нагадати вам, що потрібно ходити до театру, потрібно розвиватися, потрібно вчитися чомусь новому і отримувати нові емоції. А сьогодні, знаєте, все так співпало, 27 січня, і сьогодні можна подивитися, а можливо навіть ні, дізнатися у друзів, дізнатися у ваших знайомих про допрем'єрний показ «Мавки» за мотивами драми «Феєрії» Лесі Українки. Саме це відбудеться у будинку офіцерів у Києві для учасників АТО та учасників операційних об'єднаних сил. Режисером-постановником вистави буде Антон Поляков, і вистава стане першим перформансом, стане прем'єрою та відкриттям нового музичного театру. А також сьогодні ранкову студію не тільки завітав до нас режисер-постановник, а також Ілля Зуйко, композитор. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Я знаю, що у вас сьогодні трішечки так нерви починають вже хвилюватися, ще більше витанцьовувати, тому що ви сказали, що зараз сидите тут, а підготовка ще досі триває до вистави. Ну, ось мені пишуть оператори світла, що є запитання. Ось, і, тобто, якраз такий самий кульмінаційно напружений момент, коли світло потрібно виставити, звук. Ось це все якби ще раз прогнати, подивитися, де там якісь нестиковки чи ще щось. А театр, ну, в театрі це прем'єра, це саме напружений момент. От в кіно, наприклад, коли монтують фільм, а в театрі ось. І тому ми трішки з Ільєю такі всі на голках, тому що не знаємо, як сприйме глядач, бо це такий перший проєкт нашого театру. Тобто це взагалі буде новий театр, і сьогодні буде його, скажімо так, перший вихід в люди. Так. Так. А скажіть, будь ласка, в чому особливість саме буде вашого театру? Бо ось назва незвична – новий музичний театр. Ну, у нас, ми з Ілією вже не перший рік працюємо, вже років, скільки ми вже ступили? Десь 5. Десь 5 років. Ми якісь робили маленькі проекти, середні, такі, одну виставу зробили. Ось, і вирішили, якби, зробити великий проект «Лісову пісню», і, якби, ну, щоб вона була музична вистава. І, якби, як почалися збиратись команда, тобто там же ж потрібно нам, крім композитора, ще хореограф, художник, сонмейкер, і команда зібралася, і ми думаємо, нам же ж потрібно якось називатися, ми ж не просто група людей. І ми дуже довго думали, різні були назви, були такі і прості, і пафосні, і такі на різних мовах, і вирішили простіше, просто новий музичний театр. Ось, бо ми орієнтуємося на музику, у нас попередній проєкт ми робили, що в нас спочатку вистава, на неї писалась музика, а зараз ми зробили так, що спочатку написалась музика авторська повністю, Ілля Михайлович написав. Ось, і вже на музику ми вже якби накладаємо, нанизуємо всі ось ці елементи. Угу. В нас якби прозвучала фраза «мультимистецький проєкт». Будь ласка, давайте спробуємо пояснити детальніше для телеглядачів, бо звучить складнувато. Що це? Мультимистецькі, там об'єднання різних видів мистецтв взагалі. У нас об'єднується це якби, ну, сценографія, це якби живопис, потім хореографія. Це вже навіть живопис? Ну, живопис не в сенсі картини. Ага. Художнє мистецтво, воно саме по собі. Потім хореографія, вона може бути сама по собі. Угу. Потім музика сама по собі і пісні. Тобто заспівати можна без супроводу музики, наприклад, музику зіграти без супроводу. Ну, тобто це такі окремі види мистецтва. І ми їх всіх об'єднали, бо мене часто питали, що це за, ну, це, ну, що це, мюзикл чи що. Але я так думаю, це не мюзикл. І це не є прям такою суто музичною виставою, де тільки співають, там цілий набір. І я дуже довго гадав, як назвати, щоб одним словом, і одне слово це підійшло, мультимистецький, тому що багато мистецтв об'єдналося. А це виходить, новий музичний театр робить якийсь новий напрям, я так розумію. Ну, тут нема такого, знаєте, нічого нового. Ось. Просто тут ми таку планку високу дуже поставили. У нас воно не йде, знаєте, як якийсь чи концерт якийсь, воно якби переплітається. Тобто йде драматургія Лесі Українки, ми, звісно, брали за основу автора, ми нічого не міняли, все як по автору.
написали музику, і воно якби переходить, тобто хореографія переходить в драматичні, наприклад, сцени, драматичні сцени в вокальні, потім вокальні там в хореографічні, або хореографічні і вокальні одночасно. Ось, і воно якби все переплітається, дуже, звісно, складно, особливо так, як це наш такий великий спільний проєкт, дуже багато акторів, і ще тяжко тим, що актори, вони, в нас же ж не репертуарний театр, де актори на заробітній платні, і кожен якби займається, в нього свої якісь, своя якась діяльність, і дуже тяжко організувати. Це саме найважче було в цьому проєкті, це організувати людей. Ви знаєте, ми зараз до людей повернемося, а мені хочеться перейти до Іллі Михайловича, я вже почула, як вас назвали. А все ж таки, коли режисер щось придумує і каже, тут має бути така музика, а потім тут хочеться, щоб перегукувалося в танець. Скажіть, будь ласка, чи було складно створити музику і що ви брали за основу? Створювати музику до театру чи до фільму, воно якби в чомусь складніше, а в чомусь навіть легше, ніж просто музику створювати саму по собі. Ми в дуже тісній колаборації з Антоном знаходимося завжди. Тобто, спершу я маю просто експлікацію, тобто на основі першоджерела, так, тобто на основі твору Лесі Українки, я маю експлікацію з якимись помітками, де має бути музика, яка і так далі. Я створюю музику, потім її виконують музиканти, слухає режисер, вносить якісь корективи. Я щось змінюю, і таким чином формується повноцінна музика. А що буде братися за основу? Можливо, це буде якийсь народний музичний інструмент? І там не буде народного музичного інструменту, але там буде елемент фольклору. Звісно, так це буде, тому що тематика цього твору, безперечно, це все ж якийсь фольклорне. Так, тобто елемент фольклорний є, і воно буде. І в музиці, але воно буде виконуватись якби європейськими інструментами. Якими саме? Тобто звичайний інструментарій. Звичайний інструментарій, оркестрові інструменти, це буде фортепіано, скрипка, віолончель, гобой та фагот. Це буде квінтет такий. А от у мене запитання тут далі по акторах. Ви кажете, що це, в принципі, люди, які там доєдналися, яким також цікаво брати участь в цій виставі. А чи є серед них взагалі, можливо, початкові актори? Ну, у нас всі професійні, у нас є вікові, яким вже за 50, є, які вже по 20 років, по 30 в театрі. У нас дебютна така головна роль – це Катерини Корзікової, вона виконує роль Мавки, це її якби така професійна дебютна роль головна, і аналогічно Олександр. Ось в нього була ще одна в навчальному проєкті разом зі мною на роль в невеличкій виставі. Я ще хочу додати, у нас крім класичних інструментів ще буде сопілка, але вона так місцями. От Ілля, він взяв там в самій п'єсі Лесі Українки, є в кінці ноти оцих пісень, які вона додавала там. І Ілля взяв деякі моменти, елементи з цих народних пісень і інтегрував їх в загальну композицію. Тому у нас ми Сашу, я його особисто примусив навчитись грати на двох інструментах, це на сопілці. І ще на одному інструменті, я просто не хочу говорити, бо це такий сценічний сюрприз, тому що цей інструмент, він є і частиною сценографії, і він же на ньому буде грати. Ага. А скажіть, будь ласка, додавати сопілку, і знаєте, те, що каже режисер, а давай, додамо і щось тут. Чи складно приймати ось ці правки і працювати з таким інструментом, який, по суті, як я розумію, сопілка, вона, така, можливо, навіть сказати, трішки вискувата в профіль. Ти не можеш додати якісь баси, ти не можеш додати їй якогось ще іншого звучання. Чи складно з нею працювати? Так, у сопілки дуже маленький діапазон, але, з іншого боку, це така фішка цього інструменту. В сопілці неповторимий тембр, особливий. А щодо запитання складності зміни музиці, так, дуже складно, тому що коли втручається в творчий процес, навіть якщо це режисер, з яким я маю бути в колаборації, це трішечки дратує. Так. Але так як це все ж таки синтетичний варіант, тобто театр, так, музика, сценографія, те, що казав Антон, без цього неможливо.
Ось дивіться, Мавка, ми маємо таку якби приємну заявку, що це буде щось по-новому. Ми бачили різні інтерпретації, там і мультфільми, і анімації чекаємо ще. Що буде по-новому у вас, окрім того, що ви додаєте фольклорні нотки з європейськими інструментами, те, що будуть актори, навіть де дуже молоді, можна так сказати. Що ще буде по-новому, можливо, в сюжеті, а можливо, в подачі? Мій художній керівник, він завжди вчив, що потрібно по автору працювати. Бо якщо ти, я навіть по собі знаю, якщо ти не відставляєш автора на другий план, то він потім, потім проблеми будуть. Ось тому я завжди за таку політику, що краще автора мати за товариша, тому що хто я, хто Леся Українка, то краще потоваришувати з Лесі Українкою. Вона, до речі, ми з неї земляки, тому що я народився буквально тільки пізніше народився, ага. Зовсім недалеко там. На велосипеді там 20 хвилин проїхати. Якби була Леся, заїхали б, так? Так, да, я б заїхав би, спитав би, пані Лесю, як тут ось... Краще зробити. Да, я не розумію от природи конфлікту цього. Ось, тому ми не міняли сюжет. Ми більше задали таку складну планку. По-новому, що тут дуже складна планка. Я, наприклад, не бачу таких подібних проєктів, щоб настільки було все синтезовано і об'єднано. Бо в нас в основному, нам ще тяжко, знаєте, було знайти акторів, насправді, які би могли. Це актор повинен бути пластично підготовлений, і вокально підготовлений, і драматично підготовлений. І ще й на музичному інструменті комусь грати. В нас дуже таких мало. У нас зазвичай хороший драматичний актор гарно співає, або хороший драматичний актор і гарно танцює. А щоб стільки одночасно, немає. І ми знайшли цих акторів. Готували їх, звісно, як підготовлювали, щоб рівень підняти. І ось так. І от ми, якби це тут більше новому цьому театрі, що якби планка йде. Ми самі для себе високу планку поставили, тому що це насправді дуже тяжко. Це можна довго розповідати про ті всі нюанси. От навіть Ілля розповідав, каже, що тяжко інколи щось міняти, але воно цей процес нормальний. Ми якби вже не перший рік з Іллею працюємо. Ми навіть от коли тут чекали, щоб в студію зайти, то в нас теж такий маленький конфлікт. Там Антон, ти там робиш, що вона, а ти зробив, бо так неправильно. Я кажу, добре, Ілля Михайлович, ми щось придумаємо. Тобто у нас двостороннє, у нас немає такого. Я сказав, так і повинно бути. Я слухаю Іллю Михайловича, він мене. Процес. А це приємно. Знаєте, так. Те, що ви сказали, у вас це з акторами, те, що було складно знайти, мені здається, це така розпосюджена проблема, бо майже кожен другий актор проходить якісь курси, але дійсно, щоб він такий був професійним і був артистом на сцені, це те, що ви такі зібрали, хочеться вже подивитися. Проте зараз пропоную телеглядачам подивитися саме вашу репетицію, підготовку, що потім ми з вами можемо побачити вже сьогодні ввечері, 27 січня. Давайте подивимося. Бачите, як моїм тілом бігали малесенькі бігемотики. Я сказала нашим гостям, що таке враження, що ти дивишся діснеївські мультики, там принцеса виходить, починає співати і створюється атмосфера. Я почула 3, здається, музичних інструменти. Чи правильно я почула? Так.
Три. Так, саме три. Фортепіано, здається, сопілочка була. Габойчик. І щось ще? І фагот. О, так, бачите, не знала, як називається просто. А скажіть, будь ласка, а як відбувається це поєднання у вас як у композитора? Ну, тобто, це дуже складно зрозуміти, що можна скласти так, щоб воно створювало атмосферу, ці всі різні звуки. Ну, в першу чергу, я відштовхуюся просто від кількості інструментів теж. Тобто, можна зробити навіть на одному інструменті, ну, краще, щоб це був, наприклад, рояль, повністю музику можна зробити, але це не буде так атмосферно, звісно, тому що чим більше тембрів використовується, тим більше можливості, звісно. От. Але і, наприклад, великий симфонічний оркестр для такого формату, для цієї вистави теж не потрібен. Грубувато буде. Так, так. В принципі, можна було б, звісно, тобто і щось велике можна трішечки звузити і навпаки, але я зупинився саме на цьому інструментарії, і якби умовно, семантично воно було розділено, тобто, наприклад, струйні інструменти, вони якийсь один стан, чи пов'язані з якимось зі світів, тому що в цій виставі є якби людський світ, і є фантастичний, і лісовий світ, ну, тобто струйні інструменти, вони мали відношення до одного зі світів, а духові до іншого. А фортепіано якби поєднувало це все і було як гармонічним інструментом. А щодо поєднання, це в нас називається мікс, тобто інструменти, які разом так грають. Ну, це з одного боку просто є правила композиторської техніки, тобто правила сумісництва якихось інструментів. Ну, от. Але все ж таки все залежить від від необхідності використовувати так чи по-іншому. Тобто ми можемо використовувати навіть якісь ну, не прийняті в академічних кругах сумісництва, якщо це оправдано. А скажіть, будь ласка, а чим надихалися? Бо ви сказали, що я не перша, хто вам каже про мультфільми Діснею. Чим надихалися? Можливо? А там, зараз я поясню. Ага. У нас саму всю, до речі, на секунду відволічусь, я просто забув сказати, в нас така ще є рішення, що в нас музиканти є, вони є вже є персонажами вистави. Ось вони на сцені, вони є, ну, навіть в деяких місцях деяких музиканти виконують роль акторів. Клас. Ось, і вони постійно на сцені, там своє сценографічне рішення, яке теж побачите на виставі. Ось, а стосовно того пісні, у нас загальну музичну композицію писав Ілля Михайлович, а оці самі пісні, це писала Анна Мозолевич, яку ви бачили на відео, вона оця така чорноволоса дівчина, вона писала пісні, і ці пісні, вони написані на слова самої Лесі Українки, але не з пісень Лесі Українки, які там в кінці, а з самого тексту, самої п'єси. Ось, і з них вона робила, ну, скажімо, така елементи опери. От, в нас є там одна сцена, звичайна, там, де соло, є дует. І вона брала ці пісні, писала з них пісні і робила так, щоб вони були інтегровані в загальну композицію, щоб вони не були, знаєте, вставний номер. Ага. От. І от вона понаписувала пісні, і ви вже не перша, кажуть, нагадує діснеївський мультик. А я питаю Аню, кажу, Аня, ти в дитинстві багато мультиків дивилася діснеївських? Вона каже, так. Кажу, ну тепер все зрозуміло. Слухайте, ну це приємно, що ти зможеш відчути справжність цього магії, цього, не знаю, навіть мультфільму, але в реальному житті. Скажіть, будь ласка, чи можна буде потім звичайним телеглядачам, нам, бажаючим, прийти на вашу виставу? Ось сьогодні пройде допрем'єрний показ, а потім куди можна прийти, коли прийти, щоб подивитися на виставу? Він відбудеться завтра. Це вже відкритий показ 28 січня о 19:00 в будинку офіцерів. І ми ще плануємо 22 лютого. Ну, ми якби вже заявлений продаж квитків, але як воно піде, ми будемо дивитися. Так, ми будемо старатися, щоб все вдалося, щоб ми закликаємо вас долучитися, тому що, чесно, я вже в п'ятницю 100% буду, або навіть 22-го. Ми з вами потім про це поговоримо. Любі телеглядачі, дивіться, звичайна історія мавки, та, яку ми читали у школі, Лесі Українки, починає оживати і перетворюватися в мультфільм. Але це все можна сказати тільки дякую тим людям, хто вміє створювати те, що любить. Антон Поляков, режисер-постановник, та Ілля Зуйко, композитор.
Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію. Найголовніше завжди будьте разом з нами у соціальних мережах та з 8 до 11 у прямому ефірі на телеканалі «Правда тут».